Євромайдан вистояв у кривавому протистоянні з силовиками. Площа протестів нині звузилася до однієї третини від вчорашнього дня. Втім, протестувальники зустріли новий день на Майдані Незалежності з гімном і піснями. На підмогу активістам в центр столиці прорвалися кілька мікроавтобусів зі Львова. За словами прибулих, до столиці збираються ще багато львів'ян. Зі сцени виступають промовці, люди довбають бруківку, аби захищатись у разі наступу. Ситуацію на Майдані розвідує наш колега Олексій Савіт. Олексію, вітаю. То що ти бачиш зараз навколо себе? Вітаю, Тетяно. Уже наразі десь півгодину тому на Майдані розпочалися активні дії. Знову зі сторони інститутської Беркут почав кидати шумові гранати. Також лунали постріли. Євромайданівці ж відповідали фейерверками, чули і бачили вибухи. Також беркуті застосовують водомет. І ще одна новина негативна, змінився вітер, і тому той дим чорний від шини, який раніше допомагав Євромайданівцям, він йшов в сторону Беркуту, тепер він наразі був йшов якраз в сторону Європейської площі та на будинок профспілок, тому наразі шини вже не так димлять, такого диму немає, тому що він не на користь Євромайдану. Ми бачили, власне, те підкріплення, про яке ти щойно сказала, Тетяно. Справді, десь близько сотні молодиків в повній екіпіровці йшли вулицею Хрещатик від, власне, Бесарабської площі. Всі вони казали, що прибули з Західної України, їм навіть не заважали добратися, власне, трасами від Західної України до Києва. Наразі ж на Євромайдані зі сцени оголошують заклики допомагати переднім лавам самооборони, тому що деякі з них, як оголосили зі сцени, по 15 годин власне вже стоять, борються з Беркутом, продовжують поступати поранені. Буквально щойно повз нас провели пораненого чоловіка, щось з оком йому влучило, чи осколком, чи кулею в око, його закривавлено, повели в медпункт. Тим часом на Євромайдані кипить робота, люди розбирають, прошу оператора показати, розбирають бруківки, розбивають її на дрібні. Щойно ви бачите, знову поранено понесли, і таке відбувається що 10 хвилин приблизно, на жаль. Також, ну, я продовжу за бруківку, люди розбирають її, от, власне, все, що наближено до Майдану Незалежності, вже майже без бруківки, її розбивають на дрібніші частини і роблять такі свої пращі для того, щоб закидати Беркут. Також я прошу оператора показати, в що зараз перетворився будинок профспілок. І на останньому верхньому поверсі ще триває досі пожежа. Прошу оператора показати. І за сцену зараз, як ви чуєте, оголошують прохання новоприбулих добровольців підходити до сцени, записуватися і одразу вирушати на барикаду на Інститутській, допомагати, власне, законам самооборони, які там уже тривалий час борються з Беркутом, міняти, робити ротації, як це, зокрема, вже Беркут робить досить тривалий час, буквально півгодини тому якраз відбулася ротація. Тетяно. Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Він відстежує ситуацію на Майдані Незалежності.